овен. Сьогодні ви ще більше цінуєте свою кар'єру і практичні навички і готові до активної роботи. Кілець. Позитивні думки та підтримка друзів і сім'ї зроблять цей день дуже приємним. Цей день пройде швидше, ніж звичайні робочі дні. Ви будете цілий день зайняті справами. Близнюки. Сьогодні вас чекають всі види ділової діяльності. Робота буде дуже інтенсивною. Вашим пріоритетом буде розширення своїх інтелектуальних і духовних горизонтів. Ви маєте намір розглянути загальну картину і докопатися до її суті. Рак. Ви відчуваєте, що перебуваєте в повній гармонії з оточуючими. Всі лінії спілкування відкриті, всі ваші вчинки і думки повні задоволення. Ви отримаєте підбадьорення і додаткову підтримку від оточуючих. Лев. Сьогодні можлива боротьба за владу, так що будьте обережні. Зверніть увагу на мотиви обох сторін. Прийміть запобіжні заходи в усьому, де бачите можливий ризик. І не переборщіть з кофеїном. У дні стресу, коли ви не можете чітко висловити свої думки, доведеться тягти вагу проблем на собі. Діва. Сьогодні ви оціните роботу, яка дасть вам більше свободи для зростання в зручному для вас темпі. Серед прекрасних сфер діяльності, де ви б могли проявити себе, це є мистецтво, астрономія, астрологія, соціальна робота, дизайн, радіо і телебачення, правознавство та література. Терези. Ваші творчі інстинкти сьогодні проявляться в повну силу. Ви дієте найкраще, коли конкуруєте самі з собою. Сьогодні ви зумієте продемонструвати свої навички за допомогою якоїсь ідеї або особливого методу вирішення проблеми. Відчуття емоційного спокою і відстороненості, поєднані з зосередженістю на філософії – це відмінні риси нового циклу, який починається у вашому житті. Скорпіон. Ви можете опинитися на чолі якогось проєкту, що вимагає особливих навичок. Можливо, у вас не буде особливого вибору, проте ви повинні знати, що можете впоратись з будь-яким поставленим завданням. Насправді, ви зможете навіть заручитися допомогою, якщо попросите про неї до того, як будете братися за справу. Стрілець. Сьогоднішній день буде легким і спокійним. Ідеї та спілкування з начальством або старшими людьми стануть важливим чинником цього дня. З досвіду ви навчитесь того, як змінювати своє життя на краще. Вам буде дуже легко мати справу з подіями, що розгортаються на роботі. Козиріг. Повага, статус і досягнення – це ваші головні цілі. Створення структури для посилення і розвитку ідеалів і принципів стане для вас серйозним пріоритетом. Ви сповнені енергії і готові до того, щоб взяти на себе відповідальність. Водолій. Інтуїція – це все, що вам може знадобитися для того, щоб мандрувати в потрібному напрямку. Так що прислухайтеся до неї. Ви можете виявити, що люди високо цінують вашу здатність діяти і добиватись свого. Зробіть акцент на зрівноваженість всіх сфер. Коли ви докладете концентровані зусилля до досягнення балансу, то зможете як слід розслабитись. Риби. Може виявитися, що ви з нетерпінням чекали цього робочого дня. Те, як ви високо цінуєте свою роботу, стане очевидним не тільки для начальства, а й для всіх інших. Сьогодні ви можете знайти найбільш вигідний спосіб вкладання грошей. Вдалого дня, на все добре!